У Шевченківському гаї може з'явитися новий об'єкт – дерев'яний костел. Зараз він стоїть у селі Язлівчик на Бродівщині. Ще однієї зими костел може не пережити. Цей храм постав у 30-х роках минулого століття. На початку війни місцеві поляки щезли безвісти. Пані Ганя пам'ятає долю костелу із приходом Союзу. А потім, як були москалі, знищили всі церкви, там понакидали, зробили склад, і так то було знищилося. Відтоді храм руйнували дощ і вітри. Хрест впав, гонт зігнив, а крізь дах видно небо. Язлівчицька громада не має грошей на порятунок церкви, тому погодилась на пропозицію поляків профінансувати реставрацію і перевіз костелу до Шевченківського гаю. Ми тоді з громадою порадилися, і громада була згідна на те, щоб його розібрати і перенести в Шевченківський гай, щоб воно там збереглося, тому щоб не тільки наші односельчани, які там бувають у Львові, і інші подивилися, як колись наші, будемо казати, колишні люди, як вони могли це все зробити. Влітку фахівці з Гданського університету провели обміри костелу і цього місяця будуть вести переговори із польським урядом про фінансування. З нашого боку буде необхідно тільки зробити фундамент, на якому буде цей костел, цей храм стояти, і також там позрізати дерева, тобто порядкувати територію довкола цього храму майбутнього. Якщо все узгодять, перенести храм зможуть наступного року.